Привіт усім, і сьогодні ми обговоримо тих гравців, у яких закінчиться контракт вже наступному літку. Ми починаємо приємного перегляду. Почну я із правого захисника Manchester United Аарона Ван Бісаки, який вже другий рік поспіль буксує, як і весь Manchester United. Контракт Ван Бісаки закінчиться вже наступному літку. Ніко Вільямс, молодий талант Атлетіка Більбао. Це молодший брат Іньякі Вільямса, який вже, можна так сказати, вже легенда клубу. Молодий Ніко, в нього контракт завершиться в 24-му році, але я впевнений на 100%, що Більбао продлить контракт із головним талантом Атлетіка прямо зараз. Пренсель Кімпембе, який вже другий сезон поспіль лікується від своїх травм, пропустив чемпіонат світу у Катарі, в нього теж закінчиться контракт влітку, і Кімпембе вже теж легенда Парі Сен-Жермен. Він виступає в цьому клубі вже майже 10 років, тому я гадаю, що ПСЖ все ж таки продлить контракт із Пренцелем, тому що він реально дуже-дуже гарний центральний захисник. Габріель Барбоза із Фламенго, який ще декілька років тому допоміг Фламенго виграти довгоочікуваний кубок Лібертадорес. Зараз ходять чутки, що Барбозу можуть обміняти на Ентоні із Манчестер Юнайтед. В такому випадку Габігол відправиться до Манчестер Юнайтед. Було б дуже цікаво, тому що після того, як Габріель Барбоза переїхав до Фламенго, останній сезон Габріель Барбоза вже буксує і не грає на такому рівні, як тоді, коли він тільки знову повернувся на родину. Далі йде Вільфред Ндіді із Лестера, який опустився із Лестером із прем'єр-ліги до чемпіоншипу. Він теж буксує в своїй кар'єрі чемпіоншип. Та минулий сезон в АПЛ Ндіді вже виходив із лави для запасних. А ще 3 роки тому Вільфред вважався один з найтоповіших опорників світу, якого хотів підписати майже кожен топ-клуб у Європі. Мабуть, він все ж таки зможе перезапустити кар'єру. Жоржиньо, який ще рік тому перебрався до лондонського Арсеналу, контракт був підписаний не дуже великий термін. Тому вже наступного літка у італійського півзахисника завершиться контракт з Арсеналом. Я впевнений, що угода буде продовжена. Тіаго Сільва. Одне таке яскраве плямку у грі Челсі, коли він в стартовому складі капітан. Аристократів закінчується у 39-річного центрального захисника контракт наступним літом. І я вже гадаю, що Тіаго вже пора їхати з цього Челсі. Або на родину в Бразилію, або у інший кудись клуб. Він потягне рівень любого топ-клубу. Томас Мюллер, легенда Мюнхенської Баварії, який провів вже понад 400 матчів за мюнхенський клуб, і в нього закінчиться контракт. У випадку із Ндіді, Габріелем Барбозою, можна було сказати, що з ними контракт подовжено не буде. Але я впевнений, що саме із Мюллером Баварія 100% продлить контракт. Тому що Мюллер ніде не грав, окрім мюнхенської Баварії, в своїй кар'єрі. Тоні Крос, легенда мадридського Реалу, як і Лука Модріч, закінчується у Кроса контракт із мадридським клубом. І Крос, мабуть, я вже не думаю, що з ним буде подовжений контракт. Вже другий рік поспіль Крос не так часто виходить в основному складі. Все ж таки молоді гравці підтісняють легенд та ветеранів мадридського клубу, наприклад, як Чоумені, Камавінга та Феде Вальверде. Тому Крос зараз сидить на лаві для запасних, на жаль. Та Кіліан Мбапе – це останній гравець в нашому списку, у якого закінчиться контракт наступного літка. Мбапе хоче дуже сильно підписати мадридський Реал. То хоче, то не хоче, ходить різні чутки у медіапросторі. Але я думаю, що знову Парі Сен-Жермен якось удасться перепідписати контракт із Кіліаном Мбапе, який залишиться у Парі Сен-Жермен, як вже це було чому позаминулому сезоні, коли вже казали, що він 100% перейде до Реалу, а ні, він залишився у Парі Сен-Жермені. Тому будемо слідкувати за цією ситуацією з Кіліаном Мбапе та його контрактом. На цьому в мене все. Будь ласка, поставте лайк та підпишіться на мій
Ютуб-канал, також Телеграм-канал. В Телеграмі всі футбольні новини, розклад матчів і вся футбольна інформація. На все добре, слава Україні, побачимось у наступних відео.